Друзі, вітаю. Володимир Зеленський дав прес-конференцію, на якій заявив дуже багато важливої актуальної інформації і про мирний план, який повинен бути готовий до листопада, і вступ в НАТО, коли він має статися, і, власне, збільшується сама присутність НАТО. Про це заявили представники самого блоку, що вони в Україні будуть розширювати свою присутність. Для них це принципово важливо, і вони кажуть, що їхня присутність буде збільшуватись для того, щоб пришвидшувати сам вступ України до Альянсу. Підпишіться на цей канал, нас з вами атакують російські боти, і хочуть понизити видачі, щоб українського контенту було менше, щоб було більше російської пропаганди, але коли ви підписуєтесь, навпаки, ми ростемо, і більше українського YouTube-контенту з'являється в мережі. Ну і, власне, 127-ма бригада, будь ласка, ми вже півмільйона зібрали, рухаємося до мільйона, дрони, реби, все, що ви любите, як завжди, буде куплено і доставлено одразу на передову. Банка, картка, PayPal, все є. Власне, Зеленський сказав, що нам потрібно 25 систем Patriot, щоб захистити повністю Україну. Друге, він сказав, що в Кабміні, напевно, можливі зміни, вже, напевно, до цього було точно і це, але я вам казав, що завжди по дорозі зі Сполучених Штатів з'являється хтось, хто його переконує робити чи не робити деякі речі. Ну і сказав, що цими процесами займаються і, власне, Шмигалю дали задачі, щоб думати про зміни, але є ж питання, що під час воєнного стану не можна міняти кабінет міністрів, плинність влади, все таке, але зараз думають, можливо, Шмигаля в декретну відпустку відправити для того, щоб поставити якраз таки його заступницю пані Свириденко. Декілька літаків F-16 ми отримуємо до кінця літа і ще декілька до кінця року, але їх буде недостатньо. Ну, це про додаткові літаки, частина з яких вже, скажімо так, присутня у нас, але ще не на полі бою. І це, насправді, ще велика проблема, тому що Захід грає в дурня з нами, не дає добро ними бити по якраз таки важливих російських об'єктах. Представники Росії мають бути на наступному саміті миру, і Зеленський говорить, що дав задачу до листопада бути присутнім, росіянам на нашому наступному саміті миру і сказав, що до листопада його люди мають опрацювати повний детальний план мирної угоди. Не знаю, чого він там раніше її не робить чи пізніше, ну от листопад йому дуже подобається. Говорили, правда, перед цим, що має бути жовтень, але сказали листопад так листопад. Ну от зараз працюють по зерновій угоді, по безпеці в морі, зараз працюють по екології, по дітях. Я вам говорив, що є одна прекрасна країна, незалежна Нідерланди, які хочуть бути автономними і хочуть допомогти Україні повернути 20 тисяч дітей, які знаходяться сьогодні на території Росії. Так от, працюють по цих пунктах, а потім якраз таки безпекові питання Зеленський хоче винести саме на листопад. Україна вступить в НАТО одразу після закінчення війни, сказав Зеленський, і тільки завершуємо. Стефанішина теж говорила, але звучало це трошки як порожні слова, що, мовляв, в нас так все добре, що в будь-який момент можемо вступити. Зеленський каже, після закінчення війни. Ну, тоді питання, коли закінчиться війна. Ну і знову ж таки, ті погоджуються з цим НАТО, бо зараз НАТО на такому етапі, що вони відкривають представництво, будуть мати представника, представник буде звітний в Брюсселі, напряму НАТО, будуть поширювати кооперацію на технічному рівні, що насправді дуже важливо, що насправді для нас найбільш потрібно, бо на рівні політичних слів, заяв і розмов цього всього дуже багато вистачає, а от якраз таки на рівні реальної роботи дуже-дуже мало. Тому чим більше натівської зброї, чим більше натівських інструкторів. І Зеленський, до речі, сказав, що мобілізація йде нормально, але от якраз таки місць навчань не вистачає, то тут якраз НАТО може бути найкращим другом і партнером. Ну і зближившись на 100%, зрозуміло, що вступ автоматичним буде для нас. Збереження нашої енергетики частково залежить від того, чи ми нанесли потужні удари по генеруючих об'єктах РФ. Ну і зрозуміло, що Зеленський поговорив з Будановим на рахунок наступу з півночі, сказали, що Буданова неправильно зрозуміли і на Харківщині зробили велику роботу, тому начебто нападу з півночі бути не повинно. Наступ Росії на Харків провалився завдяки українським воїнам і відповідній західній зброї, про це ще сказав Зеленський. Дуже важливо він сказав, що Україна уклала договори з 28 країнами, і це повинно дати нам порядка 38 мільярдів
доларів. Ну, НАТО говорило 40, я думаю, що ця двушечка – це або транзакція за послуги банку, або, надіюсь, її точно ніхто не прикарманив, бо в НАТО казали, що 40. Ну, Зеленський каже 38, я думаю, точно не будемо сумніватися, бо віримо, що ці гроші будуть. От, а дуже важливо, що зараз якраз ці договори, підписані Штатами, вони будуть якраз таки виконуватися і будуть наповнюватися саме грошима. Бо, повторюсь, політичних заяв багато, а хочеться все ж таки, щоб Україна була під парасолькою НАТО. Тому, сумуючи, до листопада Зеленський обіцяє повний план і обіцяє, що росіяни будуть присутні на другому саміті миру. Перше, друге, в НАТО вступаємо одразу після перемоги. Є ще план Орбана, який він розіслав лідерам європейських країн, але про це я вам напишу вже в наступному відео. Ось така була прес-конференція, багато преси не пустили, багатьох не запросили, а ще багатьох просто змушували підписуватись іншими медіа, а не тими субмедіа, в яких вони працюють. Ось така дивна була сьогодні прес-конференція. Ну, але президенту треба було ж пояснити, власне, зібратися і сказати, чого, власне, ми досягли на саміті НАТО, бо сказати оцей міст і безальтернативний вступ – це все насправді прекрасна, класна річ, але країні треба пояснювати, що це було і куди ми рухаємося. Ну і ще дуже важлива історія. Зеленський заявив, що дуже класні відносини з трампістами, дуже класні відносини з Трампом, якщо він переможе, а ви знаєте, що після замаху його шанси виросли дуже сильно. Він зараз готується до виступу, скоро ми його побачимо, він готується до з'їзду партії. Ну, Трамп набирає дуже шалених оборотів, і країні треба думати, як працювати з республіканцями. Хоча, насправді, історично українці з республіканцями завжди працювали дуже класно, особливо з Джорджем Бушем. Ну, от, тому зараз треба дивитися за тим моментом, щоб налагодити правильну співпрацю, бо шанс приходу Трампа надзвичайно сильно виростає. Ну, Зеленський сказав, що відносно супер, хоча мої політичні інсайдери, мої джерела говорять, що це не зовсім правда. Є великі проблеми. Ну, от, і це якраз недотримані обіцянки команди Зеленського, які вони давали Трампу ще коли він був президентом. Ось така, друзі, інформація. Я дуже вас попрошу зараз підписатись на цей YouTube-канал. Для нас це катастрофічно важливо. Росіяни атакують нас ботами, росіяни дуже сильно б'ють по нас, понижуючи видачі, а наше завдання, навпаки, їх переграти і зробити, щоб ми були присутні в українському YouTube. Це перше. Друге, що я вас попрошу, зробити донат 127 бригада. Хлопці на Харківщині, ми будемо купувати їм реби, дрони. От, це бригада Сергія Нитки, про якого я вам теж скоро розповім. Я вже готова вся інформація. Ми з East Publishing готували цей збір для Сергія. Оце людина, яка створила суперкрутий велосипед ще на початку 90-х. Я для вас зроблю відео. От. Але це історія не про велосипед, а про державне управління, як маючи мінімальні ресурси, досягати максимального результату, міняти світ. І ось Сергій сьогодні вже трошки більше, ніж 60-річний українець, який зараз створює зброю в тилу, але в перші дні пішов воювати. От і саме для його хлопців ми зараз зробимо цей прекрасний збір. Тому скиньте, хто скільки може, 100-200-500 гривень, для того, щоб ми пошвидше закрили ці гроші. В коментарях напишіть, як гадаєте, що зі вступом в НАТО. Зараз це просто порожні слова, чи дійсно ми наблизились до Альянсу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.